Світить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора. І усі-усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем ходили.
Якось раз святий Микола і Касьян у білих шатах край вертались через поле, щоб те Богу розказати, як вони у світі людям Божу ласку подавали. А Господь усе це бачив та й питає, що це, Отче, забруднив ти шати наче? Зажурив святий Микола і не знає, що сказати. Лиш промовив тихо, діда мусив рятувати. І сказав Господь ласкаво, зазирнувши йому в вічі, шануватимуть Миколу з цього часу на рік двічі. А тебе, святий Касьяне, хоч зберіг ти честі шати, раз в один в 4 роки будуть люди шанувати. Thank you.
Thank you.
люблю. Пожінюся брату, станеться гаразд, а усім порадить буде про запас. А усім порадить буде про запас. Я не можу зрозуміти, ви ж самі відзвягули, і кричали, і шуміли, і стрибали, як коли. А тепер дорослі стали, ви серйозні, мовчаті, ще такого не бувало, дружно кажете мені, ще такого не бувало, дружно кажете мені. Миколаїв, Миколаїв розкаже, Вадік Палій розкаже.
приходьте сюди до Миколая, Миколай сяде ближче, сюди до Миколая. Книжечку ще є. Приходьте сюди, розказуйте. Назад. Розкажіть, Миколаю, чи заслуговуєте ви сьогодні на роботу? Мамі, я допомагала, рано вранці прокидалась, одягалась, умивалась і в садочок поспішала. А садочка повернулася, нам допомагати. Мамі пісню співали, і в кімнаті прибирали. Бабушка в мене робота, і в неї суботу. А я тату помагаю, з ними дочки забуваю. Мамі принесу одежу, погляжу на сестричку. Бабці казку почитаю, часу вільного немає. Заслуговують наші діти на подарунки? Ну ще розкажемо, Софійка Присарненко розкаже. Дати добрий Миколай, в нашу хату завітай, подарунки вночі дітям роздавай. Юлюрів чобіток, Наді фортушок, а в нейкому на зоркові піджачок. Святий добрий Миколай, котик цукерок, полетів вночі, край не минай. Молодці, заслуговують дітки на подарунки? А ось Артем, дітей, Настя, я повернула, його, це Каліна, і Полінка. Теж хочемо зазвати. Артем, ти перший. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечку дитяче. Він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачив чудо, і сьогодні спать не буду. Довго я не спав, все чекав. Починаю вже дрімати, Миколай зайшов у хати. Він схилився наді мною і оскочив бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі. Та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені посівки, то мені повну спіхати, мені здоров'я для родини, кращу долю для мене. Святий Миколай, я тебе благаю, хоч нащастя світлу долю по царському краю. Дідусі, бабусі, щоб були здорові, та тоді матусі, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принесі гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь, а що у тебе за книжечка така є? Дітки, а в мене є книжечка. Книга добрих справ. Подивіться, хто вміє читати. У цю книгу я цілий рік записував, які ви були чемні чи слухняні, не обіжали меншеньких, допомагали старшим. А зараз, дітки, в мене ще є отака малесенька листівочка, такий маленький папірець, який я записував, дітки, погані справи. Мені янголи допомагали, інколи я теж за вами слідкував, які ви. І все це, дітки, бачив. Ось зараз, дітки, хто в мене записаний погані справи, я добрий, дуже хороший дідусь Миколай. Дітки, ви не хочете різочки? Ні! Будете слухняні? Так! Будете чемні? Так! Я вас вибачаю. Мені дуже ви сподобалися, такі вже гарні віршики читали. Дітки, ви вірші читали і співали, напевно.
може й танцювали, а загадки ви вмієте відгадувати? Ось в мене книжечка, дітки, є. Ось тут в мене є загадки. Я приготував вам. Так, перша загадка. Ми його зустрічаємо, ми його вітаємо, а у нього в ранній час подарунки є для нас. Я не дочитав, а ви вже впізнали, і я знаю, і ти знай, звати його Миколай. Молодці, а ну ще одну загадочку загадаю. Цю, напевно, теж відгадаю, бо ви дуже-дуже розумні. На галинку, на маринку з неба падають пір'їнки. Всі такі білесенькі, всі такі гарнесенькі, заперечує Даринка, не пір'їнки, а сніжинки. Ну ви ж молодці, я й не дочитав, а ви вже відгадуєте. Він нічого в нас не просить, та щипає всіх за носа. Рукавичок як немає, а за пальчика щипає. Кожен догадається, це морозо. Мороз щипається. Боже, дітки вас хороші. Ох, і заслуговують на подарунки. А в мене в мішку дуже багато подарунків. І там у мене ціла підвода подарунків. Для всіх вистачить. Так, ну ще одну загадку загадаю. В лісі виросла вона. А ну не поспішайте. І тепер стоїть сумна. Бо як люди святкували, для розваг її зрубали. А наш тато совість має, він ялинку не рубає. А де бере? В магазині. Молодці. О, ви дуже-дуже хороші діточки. Миколай, а ти хочеш відпочити, може, да? А ти припас для наших діток зимових розваг, ігор? О, нас, дітки, а ви знаєте, яка пора року? Зима! А зимою дітки люблять гратися в ігри? Так! А що найкраще люблять дітки? Сніжки! А зараз наші дітки пограються із Леною Вікторовною. Я вже знаю, вона підготувала для вас розваги. А це, Миколайко, спостерігай та зберися силами, бо подарунків багато не знає. Ми цього сейфу просимо, так, наші? А ти спостерігай. Ну, хто ж ти хоче з нами погратися? А ти і від вас. Я. Ти хочеш? Я. Ви допоможете їй скласти?
Thank you.
А ну, сидіти, заспокоїлися. Дуже збуджувалися віри, заспокоїлися. Ну, ви мені всі подобаєтеся. Знаю, в вашому дитсадочку гарні діточки ростуть. Всі батькам допомагають, зло добром перемагають. Будьте діти мудрі, щирі, живіть радості і милі. Хай добро вас не минає, сонце щастям хай засяє. Час настав нам попрощатись. Ви один за одного подбайте, добро і ласку іншим дайте. І вам сторицею воздасться. Творіть для інших тільки щастя.
якщо будеш ти добрим до людей.